Вночі російська армія била по Дніпропетровщині. Для атаки Нікопольщини ворог застосував артилерію та дрон камікадзе. За словами голови Дніпропетровської ОВА Сергія Лисака, найбільше дісталося Покровській громаді. Там постраждали дві людини – 26-річний чоловік та 70-річна жінка. Уговтуватися вони будуть вдома. Крім цього, пошкоджені кафетерій, торгівельний центр, автомат для продажу води. По Нівеччині 8 приватних будинків, 6 господарських споруд, гаражі та авто. А ще сонячні панелі, лінії електропередач та газогін. У Нікополі побите приватне підприємство. Від ворожих ударів потерпали і Червоногригорівська, Марганецька та Мирівська громади. На щастя, люди не постраждали. В ніч на 5 серпня загарбники здійснили атаку на Україну, використовуючи ударні безпілотники типу «Шахет». Атака відбулась з районів Приморсько-Ахтарськ та Курськ УРФ. Командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук у своєму телеграмі заявив, що радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та супроводжено 24 ударні дрони. У результаті протиповітряного бою усі безпілотники були успішно знищені мобільними вогневими групами Сил оборони України, зенітними ракетними підрозділами та засобами радіоелектронної боротьби повітряних сил, повідомив Олещук. Атака охопила кілька областей України, зокрема Київську, Вінницьку, Кіровоградську, Харківську, Сумську, Полтавську та Дніпропетровські області. За усі атаки по Україні Росія отримає відповідь, а щоб допомогти нашим захисникам нищити ворога, РБК «Україна» проводить збір для 109-ї бригади. Хлопцям на передовій вкрай потрібні FPV-дрони, аби нищити живу силу та техніку противника. Не будьте байдужими та долучайтеся до збору. Усі реквізити та подробиці знайдете у описі під відео.